Вітаю всіх, хто зараз з нами. Ви дивитесь новини у студії. Для вас працює Анастасія Чечко. Миколу Трофимчука, 12-річного хлопчика, якого уразило струмом у трансформаторній буці в селі Лавча на Теребовлянщині, зараз готують до перевезення у Київ. Головний лікар дитячої обласної лікарні Григорій Корицький розповів, травмованого будуть вести до опікового центру сьогодні близько опівночі. До лікарні дитину доправили вчора о 21:30 у важкому стані. Струм пройшов через ліве плече до ноги, повідомив лікар Ярослав Головатий. За його словами, у хлопчика глибокі опіки м'язів. В результаті того отримала загальну електротравму, електроопік 2-го, Б-3-го, тобто глибокі опіки лівої руки, спини і лівої ноги. Рани є дуже глибокі, в загальному це десь біля 8% поверхні тіла. Дитину взято в операційну, прооперовану, зроблено декомпресію ран лівої руки. Пульсація була відсутня на лівій руці, пульсація була відсутня, на сьогоднішній день стан її стабілізовано. Як це сталося, розповіла мати хлопчика Наталія Трофимчук. Діти гралися, там багато дітей дуже, це на садику, площадка садику, там багато дітей гралися, і діти прибігли, закликали мене, я прибігла зразу. Він був там в боці, так? Ні, вони його витягнули. Самі діти витягнули. Сергій Осаця, начальник Теребовлянського відділу поліції, повідомив, підстанція належить місцевому РЕМу. Хлопці розповіли поліцейським, що приміщення електростанції було відчинене. Цю подію внесли до єдиного реєстру досудових розслідувань відповідно до статті 272 Кримінального кодексу України. Порушення правил безпеки під час виконання робіт із підвищеною небезпекою, повідомив Сергій Осаця. Зазначу, цьогоріч це другий випадок на Тернопільщині, коли дитина травмувалася в електрощитовій. 25 березня цього року у Чорткові від ураження струму у приміщенні електрощитової загинув 14-річний хлопець. Він разом із 5 товаришами грав у хованки, повідомив речник Нацполіції області Сергій Крета. За його словами, щодо смерті хлопця поліція відкрила кримінальну справу за частиною 1 статті 115 Кримінального кодексу України. Нещасний випадок. Ця справа була закрита, як розповів Сергій Крета. Під час слідства виявили, що Чортківським РЕМом були дотримані правила безпеки та експлуатації електрощитової. Хлопець вліз туди через вентиляцію. Близько півсотні людей перекривали дорогу поблизу Тернопільського аеропорту, повідомила тимчасова виконувачка обов'язків голови Скалицької об'єднаної громади Софія Магомед. За її словами, це акція протесту щодо аварійної дороги Тернопіль-Скала-Гусятин. Вона відбувалася з 11:30 до 13:00 у зв'язку із тим, що 18 жовтня 15-річна дівчина випала із рейсового автобуса, який рухався цією дорогою. Дорога Тернопіль-Жванець обласного значення дуже не то, що в аварійному стані, вона в небезпечному стані. Там часто приходять аварії, і в п'ятницю вона сталася трагедія. На цій дорозі загинула молода дівчина, студентка, 15 років. Вчора похоронили, і люди обурені. Нам обіцяли півтора місяця тому, коли ми вийшли на дорогу, що поремонтують. Дійсно, приїхали, поремонтували тільки частину, а там, де найгірша частина дороги, залишилася такою самою. 15-річну Наталію Цар поховали вчора у селі Криве, що у Скалицькій об'єднаній громаді, розповіла новинам староста цього села Оксана Валійо. За її словами, попрощатися із загиблою прийшли близько 500 осіб. Дівчину поховали на місцевому кладовищі. Родичі відмовились від коментарів. 18 жовтня 15-річна Наталя Цар випала з рейсового автобуса. Це трапилось близько 15-ї години. Дівчина їхала з Тернополя додому на автобусі Кам'янець-Подільський – Тернопіль. За словами старости села Оксани Валійо, цим рейсом їхали у Криве двоє односельчан. Їхали люди з села, їхали. Вона їхала з навчання, навчалася в Тернополі, вчилася в нашій школі в селі Криве, закінчила в цьому році 9 клас. Стояла ззаді автобуса на сходах і випала. 192-м номером рейсу разом з дівчиною їхала Марія. Жінка відмовилась називати прізвище. За її словами, маршрутка була переповнена. Я сідала на автобусі, мала квиток, автобус був заповнений і були стоячі місця. Автобус їхав
їхав швидко, попав, не знаю, чи в ямку попав, чи з'їхав трошки з обочини, автобусом завиляло, і відкрилися двері, дівчинка вилетіла. Вибігла дівчинка, напевно, медиком, чи вчилася, чи є медиком, і шофер зразу побіг, ну і люди вийшли помалу. Я їжджу ним рідко, не знаю, як він там переповнений, але це п'ятниця, студентів багато. Тобто вільних місць не було? Не було. Роман Малюк повертався додому із Тернополя. Показує білет, який купив на автостанції. Автобус був на 14:20, Кам'янець-Подільський. Їхав в мене, було 13 місце. Сталося то між Колодіївком і Скалатом. Попали на яму, і тут я чую, що кричать шофер зупиніться, бо вилетіла дівчина. Але от бачу в інтернеті, що пишуть, що немає, ну, були вільні місця і її пропонували сісти. Ну, не знаю, які люди то пишуть, може вони не їздять нашими автобусами на Кам'янець-Подільський, щоб було вільне місце. В п'ятницю, коли їдуть всі студенти, як на мене, то з теорії фантастики. Ну, не було. Люди стояли від самого кінця до шофера. Люди панікували, дзвонили на скору, надавали зразу медичну допомогу. Зупинився якийсь, ніби був лікар, що зразу слухав її, чи вона дихає, пульс. Шофер, ну, шофер теж там був на місці. Знаю, допомагали. Як от гарна дівчина вчилася в кооперативному в Тернополі, ніби на туризмі. На місце події медики Скалецької підстанції швидкої допомоги прибули за 10 хвилин, розповів завідувач цієї підстанції Петро Швець. За його словами, лікарі констатували смерть до приїзду швидкої через травму шийного відділу хребта. Марія Котенко, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопільщина. Речник Нацполіції області Сергій Крета розповів новинам, на місце події виїжджала слідчо-оперативна група. Між селом Колодіївка і Скалатом колесо автобуса потрапило в яму. Неповнолітня зачепила ручку від дверей, вони відкрилися, дитина випала на асфальт і вдарилася головою. Водій надавав медичну допомогу, поки їхала швидка. Поліція порушила кримінальну справу за статтею 286 частиною 2 Кримінального кодексу України. Це порушення особою правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту, якщо вона спричинила смерть або заподіяла тяжке тілесне ушкодження. Стаття передбачає позбавлення волі від 5 до 10 років. Тернопільщина долучилася до всеукраїнського медійно-соціального онкологічного проєкту «Рак крупним планом». Про це повідомила його координаторка в області Надія Купалець. Сьогодні відбулася перша прес-конференція учасників цього проєкту, під час якої вони інформували жителів Тернопільщини про важливість діагностики і профілактики раку молочної залози. Один раз круглий стіл, інший раз прес-конференція, третій раз, можливо, це перегляд якогось фільму. Ще якийсь раз ми, можливо, зберемося і зробимо мозковий штурм щодо того, як придумати якийсь буклет інформаційний. У проєкті є кілька таких рубрик, які вже працюють по Україні. Це рубрика «Відважні», зйомка відеороликів, таких невеличких фільмів про те, хто бореться з тим недугом, хто його вже поборов або в стадії боротьби. «Не чужі» рубрика – це допомога. Допомога по втіленню мрій, зокрема, ну, в першу чергу, це, звичайно, діткам, які мають хворобу онкології, ну, а також, можливо, і дорослим, щоб їм допомогти. І онкошкола крупним планом – це проєкт, де підвищувати обізнаність, в тому числі і медичних працівників у сільській місцевості. Проєкт «Рак крупним планом» ініціювала благодійна організація «Благодійний фонд «Великі серця», який працює задля зниження рівня онкозахворюваності в Україні, каже Надія Копилець. Більше про це дивіться у наступному випуску новин. І на цьому тема не все. Наступне інформаційне оновлення на телеканалі UA Тернопіль. Дивіться о 17-й годині. До цього більше інформації шукайте на нашій Facebook-сторінці. Залишайтеся із нами.